Українські інтернет-видання часто плутають Межигір'я з Закарпатським Міжгір'ям. Дуже мальовниче, гарне містечко в Закарпатті, куди ми сьогодні рушаємо. Незвільнене Закарпаття сьогодні. До одного з центрів Закарпатської верховини ми вирушили у пошуках етнографічної колористики горян. Зокрема, нас зацікавило село, де за старовинними технологіями виробляють славнозвісний верхній одяг закарпатців – гуні. А поки ж знайомимося з іншими цікавинками, які знаходимо по дорозі. Ось перед селом Нижні Ворота знаходимо добре збережені залишки оборонної лінії Арпада, зведеної у часи Другої світової війни угорськими військами в очікуванні на наступ радянських військ. Серія протитанкових надолбів класична для лінії Арпада. За конструкцію, за нахилом кута, формою можна було визначити, з якого боку ті, що оборонялися, чекали супротивника. Характерна риса того, що це дійсно Друга світова війна, тому що арматура використовувалась не гафромана. Гафроману почали використовувати лише після Другої світової війни, а отака була саме в той період. Таку саму, крупнішу, я глибоко переконаний в тому, що ми зустрінемо зараз на сусідньому об'єкті. Зовсім неподалік ще один об'єкт лінії Арпада. Дехто помилково називає такі споруди бункерами, але насправді це є просто укриття, які можуть витримати і авіаційні удари, і удари артилерії. Вони будувалися зазвичай отак попри дорогу на перехресті гір, щоб закрити. Отут ми можемо побачити оці елементи, про що я казав, не гофрована арматура, але вже більш крупна. Власне кажучи, всі ці об'єкти, переважна більшість з них була підірвана вже органами НКВС для того, щоб запобігти тому, щоб в них засідали якісь такі небажані елементи. Відверто кажучи, коли я був тут минулого разу, тут було набагато більше сміття, напевно, якісь громадські організації в порядку дещо навели. Але шкода, тому що час все одно нищить таку історичну пам'ятку, яка вона вже не була, хоч і військова. Жартую, що найбільше футбольне поле знаходиться саме на Закарпатті, між Нижніми Воротами і Верхніми Воротами. Саме тут ми згортаємо з траси Київ-Чоп і прямуємо на Міжгір'я. Дорогою до Міжгір'я ми проїжджаємо ще один районний центр – Воловець. Колись саме Міжгір'я носило назву Волове. Це вносило плутанину в роботу пошти та інших адміністративних органів. Тому було прийнято рішення перейменувати Волове на Міжгір'я. У подорожі нас супроводжує Михайло, який родом з Міжгір'я. Саме з його розповідей ми і знайомимося вперше з верховиною. Чому варто людині, бодай раз, в житті побувати в Міжгір'ї? Міжгір'я – це краса, це природа, це дуже максимально Бог постарався над тим, щоб створити цю територію. І кожна людина в своєму житті один раз має побувати тут, побачити цю красу, насолодитися, зарядитися позитивом, енергією, подихати тим свіжим повітрям. Чим можна поласувати в Міжгір'ї таким, чим не можна в інших районах? У нас відоме це банош, у нас страви, які з бринзою, у нас всі стандартні українські страви. Багато чого прийшло із Угорщини. Міжгірщина славиться своїми мінеральними водами, але подорожуючому дозволять напитися холодної, чистої джерельної води всі верховинці. Ну, от, як, наприклад, ми от в Гукливому зупинилися, тому що наближається дощ, треба підкріпитися кавою, тому що тиск в горах змінний, треба відпочити перед важливою роботою.
так напилися води, що навіть зголодніли. А що куштувати на верховині, як не традиційну народну страву – банош. Купчене сало навколо, кукурудзяна мука і справжня овеча бринза. Це надає неперевершеного такого закарпатського колориту цій страві. Подібні речі куштуєш не щодня. Я однозначно поцікавлюся секретами рецепту цієї страви. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як приготувати смачний банош? Це наше верховинське національне блюдо. Готують його обично чабани, тому що продукти підвозять на полонину. І воно, чим воно цікаве, що воно готується дуже швидко, тому що інших немає цих продуктів. І готують банош тільки там, у горах. Тому що там є молоко, сметана, сир, бринза. Готується як обично. Сметану заливають в казан, доводять до кипіння, потім беруть муку, цю крупу. Кукурудзу, це спеціально помола, це не просто така крупа, це спеціально помола. А який це має бути помол? Ну, дуже мелкий помол. Ну, дуже мелкий. І всипають медленно і помішують. Не просто так кинули все, і помішують, помішують. Всипали, потім весь час помішують на маленькому вогні. І коли починає підступати, якби типа масло зверху, і банш готовий. Прямо з цим казанком знімають, ставлять на круг, там же столів нема, шкварочки роблять, накладають зверху шкварки і посипають бринзою. Ложки, звісно, дерев'яні. А гукликівський банош, він чимось характерний порівняння з іншими? Ні, ну, це ж одна, це рецепт, полонинський рецепт вечерів цих чабанів. Який, що може бути ексклюзивне? Це просто, скажімо, в кафе зараз ми готуємо, що? Що основне? Вкласти душу у любу страву, от і все. Але ж смачно виходить. Ну, дякую гарно. Будь ласка, на здоров'я. Дякую, що завітали. Сильна злива заважає нам познайомитися з чисельними принадами, які є по дорозі. Це і старовинні дерев'яні храми, і мальовничі пейзажі, і мінеральні джерела. Не гаючи часу, звертаємо у село Річка, де збережені традиції ткацтва закарпатців. Добрий день. Добрий день. Мене звати Олександр. Хочу дізнатися все про гуні. Що воно таке, як її роблять, її призначення. Гуня – це є візитна картка нашого села. Вона є оберегом від лиха, оберіг достатку, радості, сили. Процес виготовлення гуні клопіткий і довготривалий. У нас у селі гуні виготовляються споконвіку. І тому у нас зараз багато туристів заїжджають до нашого села. Вона різниця от, чоловіча і жіноча? Чи вони, в принципі, однакові? Різниця між чоловічою гунею і жіночою тільки в тому, що чоловіча більша за розмірами, а жіноча менша. І тим, що чоловіча оздоблюється темними кольорами, а жіноча, дивіться, такими барвистими яскравими кольорами. Але є ще в нас різно від гуні, який називається коцування. Це не жіноча, це суто чоловіча гуня. Її, вона призначена для вівчарів. Це вівчарі, які доглядають високо в горах овець. І ця гуня і в холод зігріє, а у дощ по ній, по цих коцах стікає вода. Вона так не промокає, як така звичайна гуня. Вона більш важча, тому що там більше вовни йде на її виготовлення. А чи можна було по гуні визначити соціальний статус селянина? Ну, по гуні теж, звичайно, можна, бо в залежності від вовни, від продукту, з якого виготовляється гуня, якщо це більш така довга ворс на цій гуні, більш гарно виткана, ну, це значить більш багата гуня. А якщо така якась убога гуня, тут можна визначити було статус за цим. А ще така білосніжна гуня – це більш за все святкова.
на святковий день. А така були ще в давнину, особливо тепер у нас не чуть. Із сивої вовни то була просто робоча гуня. А от вже готова гуня, от скільки селянин міг носити фактично? Носити можна багато років. Багато років, тому що вона не тільки може цей ворс трошки зіпсуватися, але сама гуня вона довго тривала. Довго тривала, вона є лікарем від різних хвороб, від остеохондрозу, від ГРВІ. Навіть якщо холодну пору року у нас взимку, ну тепер рідше, але колись в давнину багато жінки і чоловіки можна було навіть на вулиці побачити їх у гунях. Тому що навіть влітку, якщо холодна погода, пастухи біля худоби теж одягають у гуні. Навіть зараз і в наш час. Поетапно розкажіть секрети виготовлення гуні. Після закінчення літньо-польових робіт жінка спочатку мила вовну, тоді висушили і тоді починали скупсти. Скупсти вовну, щоб вона з неї випало різне сміття, а тоді її чихрали на щити. Після того, як вовну почихрали, її складали у велику бочку, прикладали каменем, щоб вона уляглася. А тоді прививали на куделю таку. Куделя виготовлялася із ліщини, здебільшого із ліщини, і прививалася мотузкою для того, щоб вона трималася, а потім вовну махали. Не пряли на там светри різні, а махали. Махали і тоді такі великі маханки звивали у такі клубки. Після того, і щоб вона вже була підготовлена для виготовлення гуні. Потім цю гуню готували також основу для гуні. Тоді, як привили основу на веретено, на воротило, тоді їх заводили у нічильниці. Тут, дивіться, знаходиться задня нічильниця і передня нічильниця. Після, як завели ми нитки у нічильниці, заводилися у бердо. Бердо, дивіться, тут всередині знаходиться бердо. Бердо, самі трості, ось ці трості, виготовляються з калини. Ви знаєте, що калина є символом українським. Ну, і бачите, у нас на Закарпатті, в нашому селі, трості виготовляли з калини, тому що трост із калини більш є гнучкою. Тоді, після того, тут замотували такий невеличку паличку і цими нитками прив'язували до палички. До палички і паличку ту прив'язували до воротила. Коли вже таку гуню виткали, ми отримували таке полотно. Полотно таке. Це полотно зшите треба було, дивіться, це вже полотно зшито з двох сторін. З одної сторони і з другої. З одної просто прошивали, а з другої зшивали так, щоб, дивіться, ось коли гуня увалялася, я зараз вам розповім, що й провалило, щоб це було так, закривалося тою барвою, бо все називається на гуні барва. Ну, вже таке виготовлене полотно несли у валили. У валилі гуня валяється під напором води, крутиться, валяється, це називається, і на такому полотні такий ворс. Вода з'являється, вода начисує такий ворс. Ну, а тоді жінка вже кроїла гуню, і ми отримуємо таку білосніжну гуню. Нарешті ми дісталися Міжгір'я, самісінький його центр. Саме тут ми познайомимося з найвідомішими принадами Верховини. Пані Ольга нам порадила відвідати Міжгірський професійний ліцей, завдяки якому, власне, і збережено прабатьківське виробництво.
Тут зберігають не лише традиції ткацтва, в ліцеї навчають багатьом іншим стародавнім хитрощам. Ми займаємося виготовленням традиційного інструменту трембіта. Трембіти – це виключно міжгірські? Міжгірські, верховинські, тому що трембіти є, вони виготовляються на Гуцульщині, на Рахівщині, вони цілком відрізняються від наших верховинських трембіт. Тим, що в першу чергу вони є розкладні, а наша є суцільна трембіта, вона досягає біля 3 метрів суцільної деревини, а їхні трембіти, вони є складні і розкладні. Звичайно, що вони складні трембіти, вони більш комфортабельні в транспортуванні, але вони не мають такого звуку, як наші трембіти. В чому секрет виготовлення трембіт? Першочергово трембіти виготовляються із дерева громовиці. Це є дерево, яке влучило блискавка. Його потрібно раз спочатку знайти, через це дерево вже проходить декілька тисяч вольт, воно практично вже є сухе і вже з нього можна виготовляти сам музичний інструмент. Чому, власне, з дерева громовиці? Тому що ця деревина тоді має дуже високу резонатну здатність. Я вже пробував виготовляти із іншого матеріалу. Ну, є звук, але зовсім інакший, зовсім не такий звук, як із дерева громовиці. Чи вона важка? Ні, вона є абсолютно не важка. Вона є легенька. Скільки метрів? 3 метри. До 3 метрів вона сягає. Можна спробувати? Звичайно. Не дуже виходить. Як її правильно тримати? Так чи просто? Це як зручно і хто як привик. Ну, в принципі, то я тримаю так. Туристу, який цікавиться історією, відвідати ліцей варто ще з однієї причини. Тут знаходиться етнографічний музей, де зібрані унікальні речі побуту верховинців. Ласкаво просимо. На цій стороні у нас розміщені, як бачите, предмети побутового вжитку. У цих коновках, у цих невеличких таких дерев'яних виробах, верховинці наприкінці 19-го, на початку 20-го століття зазвичай зберігали різні вироби – мучні, цукор, рис, овес, жито, ячмінь, різні крупи. А в цій невеличкій такій посудині люди зберігали сіль, розводили сіль водою і так отримували чисту, без всяких забруднень, солену воду, яку називали ропа. Тут, зокрема, на першій полиці в нас розташовано путина, це така посудина, у якій верховинці зберігали сироватку від овечого молока. Те, що було зібране молоко, воно називалося або згодом йшло як бринза, будз, ще по-нашому називали його. Так, і сироватки так само використовували такі, знаєте, різні лікувальні властивості вона мала. Якщо потриматися на дієті днів 4-5, то із нирок виводилися камені. Але не можна було порушувати цю дієту, тільки крім сироватки не можна було нічого іншого пити. Ну, тут у нас є дерев'яний замок. Бачите, направо закривалося, наліво відкривалося. Так. Використовували такі замки дерев'яні. І для хати, і для комори, і для різних господарських споруд. Так, ці пристрої, так би мовити, використовувалися для того, щоб не в горах було слизько, було важко ходити, переміщатися, прив'язували до ноги, щоб воно зачіплювалося, і люди ось таким чином могли триматися на ногах. Ця маслобойка. Сюди заливалося у цю посудину масло, сметана, вибачте, і заставляли ось це колотити, піднімалося, опускалося. Значить, за 2-3 години, якщо такого темпу жвавого набирати, можна було отримати. Але все одно не просто, 2-3 години. Так, масло. Так, цілий вечір. У нашому музеї є вигляд зовнішньої хати кінця 19-го, початку 20-го століття і вигляд внутрішньої частини верховинської хати.
Бачите, всі хати були накриті здебільшого, дошками, які називали на верховині драниця. Ну, якщо дивитися у Колочаві, в Синевірі нашого району, у цих селах, то там називалися це гонт. Значить, дошка, гонт, драниця. Кожна хата мала основну частину, були сіни, були комора і були ще інші прибудови. Але на хаті було розміщено, там є грядка, бачите, вверху під стріхою. Жінки зазвичай сушили випрану одежу. Випрана жіноча одежа, ну тут є зразки у нас короткі жіночі сорочки, є довгі жіночі сорочки. Довга жіноча сорочка, вона використовувалася жінками. Якщо це була матерія дуже тонка, вона зазвичай прикрашувалася різними візерунками і її носили як святкове убрання. Головним у хаті верховинській була піч. Піч – це було все. За піччю приймалися роди, жінки народжували. Перед піччю, що називалася ось ця частина, за припічок, тут спали. На запічку, що було за піччю, так само спали. Там на тій частині, де за кошом, бо це називається, оце все називається кіш. Так? За кошом росли маленькі діти, добували свого віку старі люди, там було тепло, там було дуже затишно. Крім цього, піч була ще для того призначена, що тут випікали хліб, це одне, але якщо було у сім'ї, що хтось хворів на ревматизм, то нагрівали піч, розпалювали, нагрівали овес, ячмінь, жито або якісь інші злаки. І людина, котра хворіла на ревматизм, туди її закладали, обтикали, щоб було їй тепло. І так годину-півтора до двох годин там вона вигрівалася. І це дуже, як кажуть, було добре. Лікувало, помагалося від хвороби. Так. У кожній хаті верховинській були ікони. Ікони, тому що наші верховинці вірили, вірять і будуть, напевне, вірити у те все духовне, що збагачує людину. Ікони – це була така річ, до якої йшли із проханнями, із надіями, із молитвами про краще майбутнє. Були різні молитви вдячності, але на цій стіні, де розміщені ікони, ще були і інші прикраси. Такі, як коли ось ці такі тарії, тарілки їх називали, тарії, тарілки, які, ну, зараз не використовують, тільки що десь збираються, десь із давнини, хтось там збирає. Але давно ось ці такі тарілки розміщували під іконами. Ну, пізніше починали ткати такі невеличкі коври саморобні, які були переважно в моді у верховинців десь 60-70-ті роки. Вони... 20-го. Так, 20-го століття. Була постіль, вона зазвичай тут використовували вироби із льону, у які таку шили велику верету, яку набивали сіном або соломою. На ній потім спали. Подушки були, ну, спершу не було подушок, тому що спали на різних таких складених частинах одягу, або просто була куфайка, що щось там таке. Але вже пізніше починали шити подушки. Подушки були із пір'я, курей, качок, гусей. Ну, хто що мав, з того собі робили подушки. Примхлива гірська погода внесла корективи в нашу подорож, тому ми завершуємо її класичною міжгірською вечерею – картоплею з бринзою.
Herzlich willkommen, Königsfeld. В кірхі така ще стара. Реголне сестрі, от кіл походжаю. Виноградову по-угорськи націлюєш. Там дуже багато угорців. Школа там угорська є. Вчора не знімав. Конечно. Но endlich bist du da. Вона зіоску зас пентру терзе. Я моя батунг. Іле. Доброго дня, чого бажаєте? Віне кафе, біте. Заливану каву си просим. Добре. І на еспресо от Кирек. Кафе колапте ворог. Добре. Українські теж є. О, ти таке загалі. Там на руки шуяні. Три слова. Завжди. Україна, Київ, Євробачення.